До впровадження зони вільної торгівлі з Євросоюзом в рамках угоди про асоціацію трохи більше місяця. З наближенням терміну з Москви лунає все більше гучних заяв про власні ризики і про ембарго українських товарів. Київ обіцяє реагувати на будь-які заборони відповідними заходами. Ситуацію ми обговоримо із Андрієм Новаком, головою Комітету економістів України. Вітаю вас, пане Андріє. Вітаю. Як ви вважаєте, чи зважиться Росія на повне ембарго українських товарів? Чи дійде до цього? Я думаю, що до цього не дійде, особливо, якщо говорити про групу продовольчих товарів, бо російський ринок дуже об'ємний, він потребує величезної кількості продовольства, яке сама Російська Федерація для своїх потреб не забезпечує. Плюс Російська Федерація застосовує зараз заборони проти так званих імпортних продуктів харчування з країн, які застосовують санкції по відношенню до Росії. Але треба чесно признати, що вже гіршого, ніж пряма війна, яку Росія розв'язала проти України, ми вже очікувати від Росії не можемо. І тому навіть якщо будуть, а я впевнений, що вони будуть, певні торгівельні обмеження, на сьогодні, за останні два роки, об'єм нашої взаємної торгівлі між Україною і Росією скоротився майже вдвічі. На сьогодні для українського експорту російський ринок – це лише 15% нашого експорту. Імпорт, який завозиться в Україну з російського ринку, це лише 23%. Це, повторюю, майже вдвічі менше, ніж було ще півтора роки тому, до того, як Росія розв'язала війну проти України. Українська сторона пообіцяла вжити відповідних заходів, якщо ембарго буде впроваджене. Про які саме заходи йдеться і як взагалі Україна може захистити себе у таких умовах? Ну, дивіться, за 8 місяців цього року з Росії на наш ринок прийшло імпорту на 4 мільярди 800 мільйонів. Більша половина, 2 мільярди 500 мільйонів доларів – це російські енергоносії. Тому саме ефективний метод для України впливу на російську економіку, завдати шкоду російській економіці – це і далі різко скорочувати споживання, купівлю російських енергоносіїв. На жаль, навіть сьогодні наша торгівля між Україною і Росією є від'ємною, є від'ємне сальдо для України. Ми продаємо на російський ринок, в цьому році продали на 3 мільярди там, 200 мільйонів, купили в Росії товарів на 4 мільярди 800 мільйонів. Тобто у нас на сьогодні мінус 1 мільярд 600 мільйонів доларів взаємної торгівлі з Росією. Але якщо ми, наприклад, наступного року ще вдвічі скоротимо споживання російських енергоносіїв, тоді ми збалансуємо нашу взаємну торгівлю між Україною і Росією. Але якщо і далі будуть тривати військові дії, чи далі будуть тривати якісь торгівельні обмеження наступні, російські проти українських товарів, то, звичайно, і експорт, і імпорт з Росії у нас буде скорочуватися. Щодо заходів захисту, ось нещодавно Україна подала до СОТ проти Росії щодо обмеження імпорту наших вагонів та залізничних колій. Які перспективи України у цьому питанні, у вирішенні цього питання у СОТ? До речі, одна з найбільших динамік падіння українського експорту на російський ринок – це саме продукція машинобудування і чорні метали, і вироби з чорних металів. Тобто те, про що ви згадали, якраз в найбільших відсотках падає. Ну, по чорних металах падіння експорту до Росії приблизно на 45%, вироби з металу, з чорного металу падіння на 77%. Тобто дуже різке скорочення. Так, дуже багато. Та експорту української цієї продукції на російський ринок. І тому вже далі, я думаю, менше вже неможливо. Чому? Тому що російському ринку також потрібно оновлювати вагонний склад, який дуже застарілий ще з радянських часів. Більшість вагонів виробництва 50-60-х років минулого століття, вони просто вже фізично відпрацювали. А якщо до заміщення замість України, ось хто може постачати або Росія сама може виробляти? Росія не здатна власним виробництвом компенсувати втрати від імпорту, в тому числі української продукції машинобудування. Ну, єдиний для них варіант, як швидко, хоча б частково компенсувати українську продукцію, це купляти її в єдиної країни, в Китаї. Так, але надійність і довговічність, саме головне, експлуатації такої продукції китайської, я думаю, що на сьогодні не така, як довговічність експлуатації відповідної української продукції, тому що все-таки традиції важкого машинобудування в Україні досить непогані.
Щодо переговорів з Євросоюзом, тристоронні переговори Євросоюз, Україна, Росія. Чи зможе Росія, як ви вважаєте, як і торік, знайти якісь важелі впливу і якимось чином може не відкласти або якось затягнути процес провадження зони вільної торгівлі? Можливо, будуть внесені якісь правки до угоди про асоціацію? Можливо, буде створений якийсь додатковий документ, який стане таким собі компромісом між Євросоюзом, Україною та Росією? Що ви думаєте? На сьогодні навіть оцей рік, який ми відклали дію зони вільної торгівлі, це якраз була вимога Російської Федерації. Звичайно, Російська Федерація може, і це її практика дипломатична, до безкінечності висувати нові і нові вимоги до України. Але слава Богу, що зараз Україна знаходиться не наодинці у відносинах з Російською Федерацією. Ми зараз працюємо майже по всіх напрямках, починаючи від енергетичної політики і вже навіть торгівельної політики, ми працюємо разом з Європейським Союзом. І тому зараз ці переговори нам вести набагато легше. І коли Європейський Союз один раз пішов на зустріч вимогам Російської Федерації, бо паралельно здійснювались військові дії, і вони, на жаль, ще час від часу і досі тривають, вже вони відклали на рік зону вільної торгівлі, я думаю, що далі Європейський Союз не буде йти. Чому? Тому що якщо далі йти на поступки агресору, то ці поступки прийдеться робити дуже довго і по дуже багатьох питаннях. І всі це чудово в Європі, не лише в Європі розуміють. Тому я думаю, що і тристоронні енергетичні переговори ЄС, Україна, Росія, і тристоронні торгівельні переговори ЄС, Україна, Росія, вони все-таки завершаться хоча б якоюсь угодою, де буде збережено статус-кво. Але тут важлива вже дипломатична активність самої України. Україна, я вважаю, на сьогодні з будь-яких питань, які стосуються наших відносин з Росією, не повинна виходити і говорити на рівні торгівлі, на рівні фінансових відносин, боргових відносин. Всі зараз питання відносин Україна-Росія повинні тісно взаємопов'язуватись з політичним питанням війни, яку Росія розіграла проти України. Тому що тільки так ми зможемо перемагати в дипломатії. Якщо ми будемо піддаватись на те, на що нас штовхає Росія, в боргових питаннях, давайте обговорювати суто борг, так, в торгівельних, суто торгівлю, завжди Україна буде програвати. Ми зараз ці питання повинні тісно пов'язувати з припиненням війни і виведенням російських військ з української території, з Донбасу і з Криму, обов'язково ще й з Криму. У цих переговорах Москва наполягає на ризиках для своєї економіки. Про які саме ризики йдеться? Безумовно, що це елемент гібридної війни, так званої, яка складається з інформаційної частини, дипломатичної частини, економічної і прямі військові дії. На жаль, вже всі ці чотири елементи задіяні Росією по відношенню до України, і тому їхня атака, вона буде не лише у військовому напрямку, яку зупинили ми разом з цивілізованим світом, ця атака буде продовжуватись на економічному напрямку, на дипломатичному і на інформаційному. І до цього Україні треба бути готовими. І так само до цього вже варто бути готовими і Європейському Союзу. Тому що, наприклад, елементи інформаційної атаки, інформаційної війни російських медіа в Європі ми вже бачимо, коли основна маса європейців інформацію про події в Україні черпає з російських телеканалів. Тобто це є абсурд, але на сьогодні європейський глядач не має альтернативного вибору фактично. Оце вже елемент того, що Росія застосовує інформаційну війну вже навіть на всьому європейському континенті. Тому зараз в Україні треба йти нога в ногу з позицією Європи, тоді ми будемо більш захищеними, і тоді наш рівень переговорів з Росією буде, ну, як мінімум, рівноцінний. До речі, ви ось зачепили цікаву тему. А чи можуть переговори про асоціацію і про зону впровадження вільної торгівлі якось затягнутися, ускладнитися через суто внутрішньоєвропейські причини? Ось, наприклад, в Нідерландах має пройти ще референдум щодо угоди про асоціацію. Треба розуміти, що Європейський Союз – це організація, яка створена на демократичних принципах. І там немає насильства однієї країни над іншою. Вони завжди повинні в будь-якому випадку приходити до консенсусу, до компромісу. Тоді це влаштовує всіх, і тоді цей принцип демократії працює. Поки що кращого нічого людство не придумало. Тому і навіть проблеми України імплементації до Європейського Союзу, асоціація, повноправне членство – це має бути погоджено всіма діючими
членами Європейського Союзу. Ми розуміємо, що російський фактор політичний, лобістський, присутній практично в кожній європейській країні. Є цілі партії політичні або окремі політики, які відверто, очевидно, лобіюють інтереси Росії зараз, в даний момент, найбільш активно по відношенню до того, щоб максимально гальмувати українську євроінтеграцію до Європи. Тому вони будуть використовувати і торгівельні механізми, і дипломатичні, і юридичні, і інформаційні, які завгодно, тільки щоб шлях України до Європи, якщо не зупинити, то в всякому разі максимально його відтягувати і гальмувати. До речі, Євросоюз впровадив такі односторонні преференції торгові для українських виробників. Чи користаються ними українські виробники? Дійсно, це перша практика, коли Європейський Союз в односторонньому порядку відкрив ринок для своїх товарів для іншої країни, яка не є членом Європейського Союзу, в даному випадку для України. Це відбувалося і відбувається в контексті загальної підтримки України зі сторони цивілізованого світу. З одного боку, нам допомагають фінансово кредити Міжнародного валютного фонду, інших організацій, урядів багатьох країн, а з іншого боку, допомагають торгівельні. Відкрили ринок Європейського Союзу для українських товарів. Інше питання, ви запитуєте, чи наші виробники скористаються. Користаються лише ті виробники, які вже були на європейському ринку, які вже продавали там продукцію, тепер вони можуть її продавати в більших об'ємах. Зайти новим виробникам на європейський ринок, це треба як мінімум пройти процедуру сертифікації своєї продукції, що вона має бути відповідна до європейських стандартів якості. Ну, а потім поступово за законами ринку треба завойовувати європейського споживача, чи фізичних осіб, так, чи юридичні особи, компанії. Оцей шлях набагато довший, тому що вибір величезний, так, для будь-якої компанії зараз світ глобальний, інформаційні технології глобальні, і вибір товарів дуже легко здійснювати навіть через інтернет. Тому завдання українських виробників, крім проходити формальності сертифікації, треба просто завойовувати європейського споживача за двома основними критеріями – ціна і якість. Звичайно, що критерій ціни, він найважливіший для бідних країн, для бідних ринків. Європейський споживач – це один з найбагатших споживачів, тому для них більш важливий інший критерій – ціна, якість, а не лише ціна. Тому якщо наша українська продукція буде задовольняти європейців за якістю і за ціною, тоді ми поступово будемо завойовувати європейського споживача. Іншого шляху, як завойовувати будь-який ринок, просто не існує. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Дякую. Процес підготовки до зони вільної торгівлі з Євросоюзом ми обговорювали із Андрієм Новаком, головою Комітету економістів України.